Вітаю! Сьогодні 2 лютого 2023 року розпочалася 344-та доба героїчного протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних, 4 з яких по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка Донецької області, а також 4 авіаційних удари. Здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів загинули мирні люди. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Плащанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Спірне, Білогорівка, Васюківка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут і Кліщіївка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Загарбники обстріляли райони населених пунктів Чернігівської, Сумської та Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Харківської області та Луганщини. На Лиманському напрямку під ворожий вогонь потрапили Новоєгорівка, Невське і Діброва на Луганщині та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогнового впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Притечине, Ступочки, Дружба та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили 8 населених пунктів. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Причистівка, Велика Новосілка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку обстріляно понад 20 населених пунктів, зокрема Времівка на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Береслав, Антонівка та Херсон, а також Дмитрівка на Миколаївщині. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили противника та склад паливно-мастильних матеріалів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Богун.Бригейд. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!